Щойно в нас був кандидат на голову Нацбанку. Господи, мене прости. Я думав, що це буде гладіаторський бій, де кандидат буде потужно відстоювати свої позиції. А вийшло, як із бієння младенця. Я думаю, що не лише наша фракція незадоволена політикою Нацбанку. Кожен українець на власній кишені відчуває, як його грабують через обезцінення гривні, мізерних зарплат і мізерних пенсій. Кожен у магазині, коли заходить, бачить ціни в обмінниках, у магазинах, в аптеках. Оце результати діяльності Нацбанку. Національний бізнес, національна економіка, яка не може розвиватися через дорогі кредити, скорочення робочих місць, зниження заробітних плат, обезцінення навіть елементарних тих заробітних плат, які є. Програш на внутрішньому ринку імпорту і на зовнішньому ринку. Оце все політика Національного банку. Ми не почули від кандидата, як вони збираються міняти цю політику. Тому наша команда не буде підтримувати кандидатуру голови на посаду Національного банку Смолія. Вони йдуть вирішувати там власні проблеми. Це продовження президента Порошенка. Гонтарєва, Смолій, Порошенко – це всі одного поля ягоди. Ми пропонуємо іншу політику. Здешевлення кредитів, доступні кредитні ресурси для національного бізнесу, заохочення інструментами Національного банку, які є в його розпорядженні, працевлаштування українців, зменшення безробіття, збільшення продуктивності праці і головне зниження собівартості нашої продукції, щоб вона була конкурентоздатна і на внутрішньому ринку, і на зовнішніх ринках.